нами на зв'язку зараз голова громадської ліги Україна-НАТО, кандидат політичних наук Сергій Джардж. Пане Сергію, доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку, вітаю вас. Пане Сергію, оці взаємні оглядини, вони можуть відбутися? І чи може тут відбутися без, ну знаєте, всяких підстав? Адже зброю можна відвести, потім підвести назад. Я думаю, що дуже слушні, дуже чудові пропозиції надіслала НАТО і Сполучені Штати відповідь на ультиматуми Росії. Все те, що вони вказали, всі ці пункти, вони виконуються і вони дійсно можуть сприяти безпеці в Європі. А Путін, взагалі всі тези, це брехливі. По-перше, починаючи з того, що хтось колись гарантував Росії чи Радянському Союзі, що не буде розширення НАТО. Це абсолютна видумка. Генеральний секретар НАТО говорив уже про це, що таке питання не розглядалось, і з боку НАТО ніхто таких гарантій не давав. Але Путін далі продовжує брехати. Він говорить про те, що є якісь пускові установки, на які можна встановити наступальне озброєння. В Польщі і в Румунії ніхто не планував розставляти томагавки як наступальне озброєння. Там є системи Патріот, це протиракетна оборона, захисні системи. І, власне, він говорить про те, що не може бути безпеки, якщо Україна буде в НАТО. Власне, НАТО розглядає себе як оборонний безпековий блок, політико-безпековий альянс, політико-військовий альянс. Тому включення України в склад НАТО – це і є якби поширення зони безпеки, відповідальності. І те, що ви сказали, власне, взаємний контроль – це, звичайно, може бути, але для цього потрібно зробити якісь перші кроки, перші домовленості, а цього ми з боку Росії ще не бачимо. Отже, в принципі, ми не наступаємо, ми обороняємося. Росія робить вигляд, що навпаки. Правильно? Саме так, тому що взагалі в цьому ультиматумі, який був російський, там йдеться про те, що повинна зробити НАТО, що повинні зробити Сполучені Штати, а те, що могла б зробити Росія для безпеки, взагалі жодного слова немає. І звернути увагу на ці листи, які були надіслані з США і НАТО, як я вже говорив, там йдеться про взаємну безпеку, про те, що могли б зробити саме ці структури НАТО і США і водночас Росії. Там є дуже сильний посил. Саме в тексті Північно-Атлантичного альянсу НАТО там є вимога пряма до Росії. З тим, щоб забезпечити безпеку в Європі, Росія повинна вивести свої війська з України, з Молдови і з Грузії. І після цього можна говорити про якусь реальну конфігурацію для забезпечення безпеки всіх країн. Пане Сергію, щодо, ви згадали про Патріот, які дійсно постачаються до Польщі і до Румунії в тому числі. По-перше, поточніть, будь ласка, чи в Польщі вони вже працюють? Адже я пригадую, що поляки раділи тому кілька років тому, що вони, ну як, домовились про те, що будуть постачатись, але я можу щось плутати. І по-друге, це дуже важливо, якщо їх радіус ураження, як радіус дії, чи потрапляє він і на територію України. Ну, я думаю, що тут поляки ще будуть розміщувати. Я знаю, що зараз іде підготовка фахівців. Поляки витрачають на це декілька мільярдів доларів. Тобто це дуже складна, дорога система. Але це захист країни. Вони будуть захищати свою інфраструктуру. Наскільки це може захистити Україну? Ну, очевидно, якусь частину лише України і зовсім не ту, яка межує з Російською Федерацією. Зрештою, в Україні є своя армія. Свої ракети. Ми можемо розвивати цю технологію, і це не буде підпадати ні під будь-які договори, тому що не йдеться про те, що Сполучені Штати розмістять колись у нас якісь ракети. Про це навіть ніхто не говорив, це не планувалось. І Україна, якщо й буде членом НАТО, то цього, можливо, і не потрібно робити, тому що ми можемо самі якби нарощувати відповідний потенціал. Але Росія ж, це все видумки путінські, там про підльотний час, там 5-7 хвилин. З одного боку, з Балтії така сама відстань до Москви, з другого боку, якщо почнеться ядерна війна, і, наприклад, Росія її спровокує, то її протиракетна оборона не справиться з тим масивом ракет.
з ядерними зарядами, які можуть летіти на Російську Федерацію і знищити цю країну. І тоді прилетять вони за 5 хвилин чи за 15 хвилин, немає ніякого значення. Тому це абсолютно така гра в ніщо, яку Путін веде. Кожна його теза містить під собі якийсь брехливий компонент або базується на неправильній інформації. Зрозуміло. Дякую вам. Сергій Джардж був з нами на зв'язку, голова Громадської ліги «Україна-НАТО», кандидат політичних наук.